Артилерист, капітан, волонтер та хороший друг – так згадують Андрія Рибцова його побратими. Кажуть, для когось він у батальйоні був за батька, для інших – наставником. Я служив пліч-о-пліч з ним, і що я побачив, що він для своїх бойців, для своїх підчинених, він був як батька. Тому що в першу чергу він їх навчав і дуже багато відзивів про нього чув. І коли його бойці попадали в підпорядкування, якісь інші підрозділи, офіцери тих підрозділів бачили, як працюють його підлеглі, їх питали, хто їх навчав. Вони відповідали, що їх навчав Балу. Армійську освіту Андрій Рибцов здобув у Хмельницькому вищому артилерійському командному училищі. Пройшов Афганістан, а 13 місяців і 8 днів чоловік перебував у східному українському пеклі. Завжди він був для нас, не тільки для мене, для всіх, як такий стовп, на який можна опертися. Розумієте, коли з'являвся Андрій Іванович, значить, все добре, значить, всі будуть живі, здорові, значить, ми в безпеці, всі захищені. Оце основне, знаєте, з чим пов'язана особистість Андрія Івановича. Насправді таких людей одиниці і в Збройних силах, він був воїном. Він був талановитим в своїй справі. Він став легендою. 70% бойової слави нашого батальйону – це його особиста заслуга. Ще задовго до смерті Балу нам вдалося записати інтерв'ю з Андрієм. Він говорив відверто, чоловік ніколи не був осторонь важливих подій землі, яку вважає рідною, підтримав Революцію Гідності, а коли розпочались протистояння на сході країни, вирішив йти добровольцем на Донбас. Тоді він зізнався, таке рішення було виважене та свідоме, служив у батальйоні «Фенікс». Я профессиональный военный, мне просто надоело лежать на диване и смотреть, как гибнут молодые ребята. Решил поделиться своими знаниями, своим опытом, и поэтому пошел добровольно на фронт. Мать не знала до последнего дня, что я нахожусь на фронте. За 13 місяців перебування на українсько-російській війні він пережив чимало вражаючих до держаків ситуацій, згадував Балу. Навіть у моменти вдаваного перемир'я знаходились в стані бойової готовності. У такі хвилини їх рятували звичні речі. В принципі, я вам скажу, постійно в напряженні знаходишся. Нас виручала, що гітара, шутки, відповідно, анекдоти розказували, щось інтересне, хтось із своєї життя розказував. Ну і, відповідно, звісно, дітські рисунки, які діти нам присилали. У нас всі бліндажі були обкладені дітськими рисунками, які вселяли в нас дух побіді. Коли Балу повернувся у мирне життя, продовжив допомагати армії вже як волонтер. Був керівником Хмельницької спілки учасників бойових дій обласної філії, громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Серце Андрія зупинилося 11 березня від обширного інфаркту. Балу поховали на Алеї Слави мікрорайону Ракове обласного центру.